Всі вже стращали в дитинстві, загублена голка, все таке. Їде до серця. Щось там, щось там. Я вже іначе і доросла, наче вже й розумію. Але цей страх підспудний. Так. Все. Спробуємо. Спробуємо. Це вже шатається. Так, що там, друзі, що там у чатику? Ага, знову каже, переверніть. Та я ж вже перевернула. Ага, дякую, що підтримуєш чатик. Так, ось так, з серединки беремо. Ось такого вкладаємо. Трошки серединку треба послабити. І тут, і тут, і тут. Занадто туго. Ось перше коло робимо притримуючи, далі просто тримаємо нитку. Якщо буде забагато, я просто зупинюся, друзі, бо це як експеримент такий. Щоб файно виглядало, що називається. Другий моточок пішов. Третій моточок пішов. Буду повільніше, щоб якщо зачепиться, я мала можливість відреагувати. Ну, вже по грані, бо воно вже впритул до направляючої. А, воно і тут до цієї тримається. Ну, так уже ж хочеться докрутити. Вже зовсім трошки лишилося, я розумію, що воно сюди може влізти. Так. Ладно. Ну, майже. Майже. Ось так виглядають 2,5 моточки. Ось це трошечки не влізло. Таке. Ось так. Ось такий невеличкий моточок не вліз на машинку через оці обмеження. І ось тут маємо таку кнопку тримача. Це не кнопка, як це? Винт тримача. І через нього також тут є обмеження. Тобто, коли в отакому положенні машинка, то а цим краєм моточок задіває цього тримача. На сьогодні все, друзі. Всім дякую за увагу. Дякую за вашу щиру підтримку. Мирного неба, тихої ночі та Божих благословінь. Всім па-па!